Jak zapewne pan wie, na Ukrainie ciągle jest żywy kult banderyzmu. Tych Polaków. A ile milionów siedziało? Tych was, kurde. На питання, хто сам в Польщі потенціальні терористи, переважно такі питання задаємо в молодіжових студіях. Молодіж, на питання ктурей, через те пихате забуження мозга, тих молодочаних, ктури є ще вчора з салі цицьки мамуші, а зараз вони сам цицьки вудзе партії. Там же вони замість того, щоб лятати по клятках сходових на гітарі там і приймовувати наркотики, вони йдуть нібито в політики. Як в їх розумінні, то бжмі політик, і він йде до політичних партій чи тих молодіжових. Там же течі політиці вєшховенцеві, які безспречні та молодіж собі до мозку підпочаткує. Ну, наприклад, така молодіж, як всехпольська. Але так насправді то не всехпольська, а всехдмовська. Всехдмовська скаржепити і доносічелі на пана Пілсудського. Тобто молодіж всехдоносічельська на Йозефа Пілсудського, який піднес тон польський з колян. То та сама молодіж, яка, як і сам Дмовський, скаржепичив і доносив на Йозефа Пілсудського, що він неправомочно зайняв владу в Польщі в 17-му році. І зараз та всехдоносічельська молодіж пита питання, хто в Польщі, курде, потенціальний терорист. Вона пита, хто потенціальний терорист, замаховець в Польщі. І вона відчула себе таким піднесеним стані, що вона вчорайша цицька матуща, жовта дзьоба, а дзіся вона вже в ніби політичних студіях сіджі і щось там бла-бла пита. Отож, дуже кручутко може відповідати замість тих політиків, які ніколи правди тієї молодіжі не повідомлять. Там молодіж буде обжидливі зла на мене. Ну, нестете, треба мовити часами правду, щоб там молодіж була зла, але потім через щось буде на мене жуцала обельгами, приклинула мені, але потім та правда кидеш, що і вийде до тієї дембової голови, тієї молодіжі всехдоносічельській, що то вона є та молодіж пердольнєнта наразі, потенціальна терориста в Польщі. Хто робив замахи на пана Пілсудського? Ну, курди. Я не знаю, ну, ідемо до підставки. Візьмемо патики, буде на мапі показував і вияснював той молодіжі всехдоносічельський, не польський. Ху із ху, в тим панстві ху. І замах Гібралтар, замах за замахом. Повстання вже в Польщі, Другі Речі Посполіти. Потім нашування, прошлядування замість того, щоб брати до свого війська січових стрільців, українців. Не та терористична молодіж Другі Речі Посполіти теж тільки прийшла до влади, одростала чистим кров'ям. В котором фаховцы, жовніжі українці, були збендні, в агулі не потрібні, бо вони не мали польської крові. Скон то ще взяло. От тих ендеків, які скопіювали то все у фашистів, що чисто кле, блад, it's our, unsere, übermensch, da leben Leute, die ist Untermensch.
І вони так, о, українці, о, вони їх всі гнебом, глодомор. І зараз ми їх, що будемо гнебіч. Ну, і це з того вийшло. Все вірно. Так що Туск разом з Путіним оцось умовили ще, а потім потенціальне терористи в Польщі, то більшість поляків, електорат польський, ну то ніби то поляці, але так направді, то ну, до поляків є ще недоросненте створення. Вони тільки пишуть в паспорті, що вони поляк, а так направді вони не жоден поляк, лю полька. Вони тільки є ще недорозвиненте пісклента. Не стыдно. И нехта молодежь всех доносичейская пыта у себя, у своих татущих мамущих, что они, який вклад вложили, чтобы повстала антифа, який вклад. Зиги, Зигхайля. Они робили те зиги, пуки не повстала в час жонду Туска, по уж катастрофе забуйству Смоленским, Путиновским, не повстала та Фаланговская уж заново, не с часов 34-го року Болеслава того комухи, як і наша кохана комушка Ева Семашечко, теж кламчушка, а то тен теж такий шпьох. І з тієї шпьоха з того повстала зараз теж шпьошна, але глупе, поглупємо. Тобто терористи не з злощі на польське, а з глупоти. Так само терористи, тільки через глупоти. Ну, вони роблять, витворяють то, чим ставимо ще наженьким, тим, хто використовує потім їх путчем. То те саме терористи. Те саме, яких готує Даеш, панство так зване ісламське, так само їх через наркотики, через розмову там того шантажа, пінянза, а тут через глупоти. Молодіж, ще до Носичельська, на Пілсудського, молодіж, жикома, нібито всехпольська. Таке саме. І таких, ну, тищенців, а може і мільйони. Але ж мільйони голосуємо за Туска, який забив разом з Путіним 96 польських патріотів в теракту під Смоленським, який пістерос робить оголошення і так я нарося, що нібито значить, справді тих операторів вежі під Смоленським, які напроваджували люб спеціально, люб, ну, курда, ну, смішні, то, ну, попросту я ще дзіві, ще, але то дзіві, задзівіння теж зі смутком на тему Росія надаємо. Przecież то відомо, що звикли операторі на тій вежі, вони як фаховці, вілелетні, вони не бендом, то як лікар. Пишуть люб фашиста, люб там радянський, якийсь там військовий. Вони лечом і тих. І як це то такий самий оператор вежі льотничий, що ж він там не якийсь там ідіота, що ж він не якийсь там кравець з кондитерської пекаш, любдєше хтось, він фаховець своєї справи, і він там сиділ для того, щоб зробити там справу фахово. І він би йому зробив, гдиби люб там сидів попросту безпосередньо Путиновський якийсь, який спеціальний, тим ФСБ, яких Яцек Курський запрашує до себе. Russia Today! До нас, до Криніці! Комсомольська правда! Аль-Паї! Кар'єра для сира! Allgemeine Frankfurt Zeitung! Теж праві молодіж всіх глупотна. Те служби путіновські спеціальні, які спеціально спровадили
самолет президентський Туполів на знищення. Для того вони там і сиділи. І якісь там вписи, ну то смішні, що подає піс, впіс на Росію, що треба справжніх тих операторів, тих вежі, що щось з ними не так. Якби було з ними щось не так, а їх би вже Путін давно, як Литвиненко, запердолив в Англії полонію, Люб'єша забив таким там полонієм. Куля в лепо вже. На Іле наївно ж граніче з тхужовством, щоб на правду, не мовлячи, що то правда, а так то полправда, так само, як і на бандеровців, що то неправда, а полправда. І так всюди, рок в рок, це рок, і уж Польська сама себе зачина окламивач. А зараз бачиш, що со з того кламства повстає. Знов антифа підняться тих псевдонародовців, щоб знов зачала ще валька. І це вони паскуди. Їх треба не тут, що там підняться тих антифа, чи хтори зараз паскудзом тен шацунок до 10 квітня. Це вони зараз виробляють. Їх попросту дощани. Ну як, поляці з однієї сторони кричать на комуністів, а з іншої сторони даючи музеям якісь там будують, бо комуністи нам дали Пруси, Шльонськ, того чого, як то треба їх ушановувати. Але робить теж, як комуністи не можуть, бо то поляці вольний, вольношовий народ, демократичний. А як от зараз демократія, ми відчуємо, то хоро, а не демократія, то страшно, що ще діє ще на вулицях. Як вони чтум, як вони паскудзом, як вони ханьбом 10 квітня. Душі змарлих і під Смоленським, і в Катиню, і на Волиню, і всюди. Єдні псевдонародовці причискають кламством волинським, а те причискаємо своїм дебільним полупедальським глупоти. Я не вім, що то за демократія. Я не вім, що то за молодіж всіх до Нащечільська. І ілі то є ще тривач бенже в нашій дорогій оплаканій вілі кров'ом і Україні, і Польщі. Ciężko powiedzieć, jak życiodajne drzewo może równać do pasożyta, który na nim siedzi. Nie ta droga. Tak to odbieram. Młodzież Wszechpolska. Milena Górska, Młodzież Wszechpolska. Ja mam takie pytanie. Jak zapewne pan wie, na Ukrainie ciągle jest żywy kult banderyzmu. Członkowie UPA uważani są za bohaterów narodowych. Czy uważa pan, że Polacy mogą coś zrobić w tej kwestii, żeby zmienić tą mentalność Ukraińców? I jakie konkretne działania planuje w tej sprawie klub Kukiz15? To jest bardzo, bardzo delikatna kwestia. Ja, oprócz tego, że znam bardzo dobrze sprawę, druga rzecz, jestem członkiem Zgromadzenia Parlamentarnego Polska-Ukraina. To po prostu jakiś horror. Ja po prostu nie wiem, Polacy, o czym to młodyciane robactwo może w ogóle o czymś sugerować swoim mózgiem, który może decydować o jakiejś wiarygodności, niewiarygodności, o przyjemności, o sądzeniu, o czymś, jakiegoś tylko włosa, który spadł razem z mlekiem, który oni ssali cycką u swojej matusi, a potem przeszli do ssania cycki swojego bossa partyjnego. І вони щось там томно, важно, так домнімуєм о мільйонах українців, о сиричиках, о тих, о американах. От, і вони такі стратегічні. Як от, ну, смієчні, що? От того всього, попросту, то паяцтво на мільйони бійців. Що там робить Яцек Курський з тим Russia Today? Курди, я вірю. Паскудство попросту. То перше. По-друге, політиці великого гмаху польського.
o czym oni też sugerują? Jaką oni mają władzę nad czymś, że tylko mogą politycznie o czymś bla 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 i nic więcej? Właśnie, że nie wszyscy politycy, dobrzy politycy, jak Andrzej Duda, on może no tak powiedzieć pięknie, że po prostu serce rozrywa się na kowalki o tej prawdzie, o tej rzeczywistości, o której on mówi, ale on mówi nie całą rzeczywistość, bo wtedy to mówienie wyjdzie na nic, bo dlatego, że we wszystkim winien Tusk. No, lekko, ależ na tego Tuska Polacy głosowali, ileś tam milionów, wy, was, Polaków, głosowali na terrorysta Tuska, razem z, który z Putinem podzielił waszych rodaków, rdzennych, lepszych ludzi państwa, 96 polskich patriotów. Tak, wyrzucił durowo i zamilczał ile lat. Так само, как и Катынь. Так само, как и решта. Или миллионов голосовали тих поляков. А или миллионов сидело тих вас, курды, поляков, перед телевизором. И в те часы, когда гнобили, расшелевали, ганяли, преследовали, зненцалище, смялище, солидарностью, ile tych milionów was, kurde, Polaków, siedziało i oglądało czteropancernych i pies, karguli, murguli, różnych tam tych, siech, miłość, M jak miłość, i dopiero oglądają. Oni nic nie warte, jako nacja polska. No, nie wszystkim być politykami, właśnie, że komuś trzeba pracować, ale już nie do takiego stopnia, żeby być biomasą. Jakiś poziom trzeba, jak Biblii. Nie może być człowiek zbyt biedny, żebrak i zbyt bogaty. A w Polsce co? I nie biedny, nie bogaty, ale bydlomasa taka, że nic nie interesuje, kurde. I ta taka sama masa wlazie młodociane robactwo, i o czymś tam sugeruje, tam Ukraińcy, tam Litwiny. On już za Litwinów milczą. Kurde, co wrzucają, również w Ukrainie też, co wrzucają politycy, to oni i żrą. Patriotycznie mówią, rzucają patriotycznie, oni żrą, ale prawdy nie widzą. A ja powiem, w słowach Andrzeja Dudy są prawda. Słuchajcie go. Ale patrzcie na to bardziej szersze, bo on nie powie wszystkiego, to co ja powiem przynajmniej, bo on zgubił wtedy polityczną sylwetkę, która definiuje to, co on mówił przed wyborami. Ja lubię Polskę, lubię Polaków. My jestem władza, my robimy wszystko, żeby Polacom, Polakom mieszkało się, żyło się lepiej, bla, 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 i takie. To nie partyjniactwo. To partyjniactwo to gorsze jowactwo. Ale kiedy przyjdą ci same jowy, to będą jowactwo gorsze od partyjniactwa. I będzie Polska znów testowała sama siebie jeszcze 20 lat. Czy co? Czy ja nie praw? Kurde, wina to tylko tego niedorozwiniętego mózgu obywatela polskiego. No, w Ukrainie również też. Tylko już 3 lata trwa wojna w Ukrainie. A Ukraińcy też lubią patosną rzecz zamiast dział. Dlatego Polacy i mówię, prymitywne, proste i jasne rzeczy, że przed tym jak leczyć kogoś i pouczać, trzeba zobaczyć na swoje choroby, na swoje patologie, na swoją nację, którą jak takowej prawie nie ma. Są tylko propolska warstwa. W politycznym sensie to bardziej do PiS, konserwatywna. Reszta to
то główna meta, czy jeden na drugiego, nie tylko polityczny, a i ekonomiczny, których stworzył, niestety, jeszcze z czasów ten skopiowany z niemieckiego faszyzmu Dmowski, który zasiadał jeszcze w tej Gosdumie rosyjskiej, który sprzedawał wszystko, co może i wyjeżdżał na tym gumnomiataczstwie jeden na drugiego. Tak wyjeżdżał, żeby to wyglądało jako patosny patriotyzm, ale to tylko populizm na tych szczułych, chorych ludziach, ciemnych, ciemnota, treść której tylko gumnomiataczstwo jeden na drugiego. I tą estafetę przedłużył ONR, Bolesław Piasecki, falangi różne. To nie nacja, to gumnomiataczstwo jeden na drugiego. Nie chodzi tylko o prosperity, o beneficjale, o ekonomicznym wzroście Polski. Przed 1939 rokiem też jakiś tam ekonomiczny wzrost był. Coś tam, jakieś czołgi, coś tam kupowali. Potem to wszystko dostało się tak za 17 dni Hitler. 19 lat budowali Polacy, budowali. Co oni, jakim czynem budowali, że to wszystko dostało się faszystowskim Niemcom? Ja nie wiem, jak to można było prowadzić politykę i ta polityka odzwierciedla dzisiejszą politykę. To polityka nazywa się polityczne nie tylko, a w ogóle trashowe gównomiataczstwo jeden na drugiego, bo po innemu Polacy żyć nie mogą, bo słabej zawsze szuła na innego słabego. I kiedy ci słabe między sobą, jak szczury, zaczynają wiać, że pożyrać jeden drugiego. Niestety, ale taka rzeczywistość na dzień dzisiejszy. I właśnie, że nie było miejsca w tym gumnomiataczstwie i Ukraińcom nawet, bo ich nie leczyli nawet za nację, za rasę, która do gumnomiataczstwa polskiego należała. To w ogóle oni leczyli się jako jakiś skot, jakieś tam półludzie. Że nie, my sami najlepsi gumnomiatacze, pany, burżuje, drugie rzeczy pospolite. Dawajcie po gumnomiatajmy. I do gumnomiatali się do 1939 roku, niestety, tam gdzie to gumnomiataczstwo sama siebie zniszczyło. Ten balagan i polityczny, i ideowy, bądź jaki, który doprowadził do zniszczenia krwawego zdeptania Polski. I to deptanie przedłużyło się i po dzień dzisiejszy. To gumnomiataczstwo, to nie nacja, to